Що, пора баранувати? Да, ще не пора, але ну, на півдні, можливо, вже і баранують хлопці. А в центрі України, на заході, на сході, ну, при таких погодних умовах уже й сіяти скоро будемо. Так ти вручну все поле забаронуєш? Ну, якби в мене була борона Макферлайн, наприклад, я б поступив по-другому. Я просто взяв ці грабельки для того, щоб подивитися, як розробляється ґрунт, яка його структура. Він відтаяв. Сьогодні температура 10 градусів, не дивлячись на те, що вже друга половина січня місяця. Погода б'є рекорди. 143 роки спостережень наших метеорологів, а такої погоди ще не було. Ну, попри те, що нас лякали, що будуть морози, померзнуть всі, Україна скоро буде жити як на екваторі. І що ми будемо вирощувати? Банани? Будемо вирощувати нішеві культури. Банани, ананаси, лимони, апельсини, цитрусові. Український аграрій може вирощувати все і отримати з цього хороший зиск. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ну, я за свою практичну діяльність, а це 33 роки роботи в сільському господарстві, ще не пам'ятаю, щоб в другій половині січня місяця була така погода. Да, пам'ятаю, 94-й рік, можливо, пам'ятаєте і ви, коли температура в лютому місяці була десь плюс 18, і всі сіяли горох, ячмінь, овес. Оце єдиний рік, я пам'ятаю, 1994 рік. Ну от наступив 2023 рік, пам'ятаєте, 1 січня, також рекорди. Сьогодні, ну, ви бачите, що, мабуть, дійсно все змінилося. А тому, друзі, про що сьогодні ми хочемо поговорити? Ми сьогодні хочемо вам нагадати про те, що виробничий сезон 2023 року вже розпочався. Давайте відкривати його разом. І вже сьогодні, ловлячи ось ці січневі вікна, ми пам'ятаємо про лютневі вікна, ну мало хто згадує про січневі вікна, можна вже розпочати сівбу деяких культур. Наприклад, коріандр. Хто займається нішевими культурами, а ми проводили хороший вебінар по нішевим культурам, якщо побажаєте, ми його ще повторимо, де ми розказували про біологію розвитку коріандру, про біологію розвитку гірчиці, інших культур. Через те, що коріандр, він витримує всходи приморозки до мінус 10, але сіяти його необхідно рано. Дехто його питався сіяти і в грудні місяці, але не дала погода. А от сьогодні добре розробляється ґрунт, і на тих ґрунтах, можливо, супіщаних, можливо, на півдні України, вже можна розпочинати і сіяти. Можна сіяти сьогодні яру пшеницю, наприклад. Є сорти ярої пшениці, які витримують також низькі температури, тобто їх всходи витримують, і вони при такій зимовій сівбі можуть давати на 2 і навіть на 3 тонни більше врожаю, чим при сівбі, наприклад, в березні або в квітні місяці. Я пам'ятаю на своїй практиці, середина 90-х років, коли посіяли на початку лютого яру пшеницю, а потім вдарили морози, і потім досівалася вона вже в березні місяці, то різниця між цими площею, яка була посіяна на початку лютого, і яка була посіяна в кінці березня місяця, була десь біля 2 тонн на користь ранньої сівби. І тому, друзі, необхідно сьогодні виходити в поле, перевіряти температуру. От температура сьогодні на глибині 6 градусів. Це на глибині 10 сантиметрів, плюс 6. Через те, що в день сьогодні температура була плюс 10. І, можливо, ви запланували сівбу дворучок. Можливо, ви запланували сівбу ярої пшениці, інших культур, які витримують приморозки через те, що ще будуть морози. Але, друзі, якраз рання сівба, от в цю пору, коли наступають оці зимові теплі вікна, вони дають свою перевагу.
Через те, друзі, ми сьогодні хочемо вам порекомендувати іменно перевірити ваші поля через те, що різна структура ґрунту. Різні ґрунти, взагалі є схили південні, де вже добре розробляється ґрунт, не залипає саме головне. Не потрібно його ущільнювати, коли він перезволожений. Але ті поля, де дійсно можна працювати, необхідно виходити і виконувати сівбу іменно тих культур, які витримують потім під час їх сходів приморозки. Оце, друзі, така інформація сьогодні для вас. І бажаємо вам в 2023 році отримати хороші, високі урожаї і прибутки, бути ефективними. І завжди пам'ятати, що необхідно завжди виконувати якісь нестандартні рішення, тоді буде успіх. Сьогодні з вами був я, Олексій Сергієнко, наша команда ArtFields. Всім бажаємо і нам перемоги, миру, добра, злагоди, здоров'я, успіхів. На все добре, слава Україні! В поле, виходи. І так все поле. Да, економимо пальне. І на фігуру працюємо, і пальне зекономимо. І вологу збережемо. І ущільнення не буде. В общем, друзі, не гайте час. Вперед працювати. Для того, щоб бути ефективним. А ти хочеш бути ефективним? Підписуйся на наш YouTube-канал «Мистецтво поля Сергієнка». Тисни на колокольчик. Будеш завжди отримувати інформацію про наші нові відео, які з'являються на нашому каналі. Обов'язково поширюй інформацію. Ділися з нею серед своїх друзів, знайомих, колег, фермерів. З нами ти будеш більш успішним. З нами ти будеш більш стабільним. З нами ти будеш ефективним. З нами ти будеш успішним.